Завершився дуже цікавий матч гол-дивізіону Diamond League між командами New Life та Ірбіс. Ірбіс перемагає 3-0, дуже хороший матч. Андрій, прокоментуй враження від цієї гри, як вдалося сьогодні перемогти. Ну, сьогодні хороша гра, що спасибо своїй команді, хочу сказати, да, тому що ну, грали, настроїлись, показали характер. Соперникам теж дуже спасибо, дуже класно грали, але сьогодні как бы, наш день, і ми взяли маленький реванш за перший круг. Тому що в першому кругу ми проиграли один, але теж така десь була гра, ми на перших минутах пропустили. Сьогодні було все наоборот. На перших минутах как бы, ми забили і, слава Богу, побіли. Да? Дякую вашій команді, бажаю успіхів. Да, спасибо.